На Рівненщині біля села Решуцька знайшли майже 250 боєприпасів. У разі вибуху деяких з них радіус розльоту осколків міг становити 6 кілометрів, а неподалік знаходяться два села, у яких мешкає більше півтисячі людей. Під час там робіт були вивільнені три реактивні снаряди від радянської системи «Катюша». Особливість цих боєприпасів в тому, що вони споряджені реактивними пороховими двигунами. В разі спрацювання цих порохових двигунів, відстань розльоту цих самих боєприпасів може складати десь до 6 кілометрів. Якби це трапилось, наприклад, в посушливий сезон, це могло спричинити масові лісові пожежі. Окрім реактивних снарядів, було виявлено бомби, міни, підривники. Загалом 239 вибухонебезпечних предметів. Вони становили реальну небезпеку. Якщо врахувати, що ці пожежі відбувалися б на території, яка насичена такою кількістю вибухонебезпечних предметів, то я вам хочу сказати, що в разі гасіння пожеж могло трапитись так, що могли загинути і пожежники, і там лісники. Натрапили рятувальники на таке бойове начиння випадково. Ще на початку листопада місцевий житель збирав гриби і виявив 9 артилерійських снарядів. Коли працівники МНС почали обстежувати територію, то були шоковані. Щодня знаходили по 20-30 вибухонебезпечних предметів. Як виявилось, на цьому місці колись знаходились склади боєприпасів радянської армії. У районі оголосили надзвичайну ситуацію. Необхідно евакуацію проводити чи просто застережні заходи, щоб не наближувалися до цієї території. І після того всі ці дані по накопичуванню снарядів, по зонах ураження, відповідно до класифікатора, було прийнято рішення, був підготовлений експертний висновок щодо надзвичайної ситуації місцевого рівня. Рятувальники 10 днів обстежували територію на площі майже 3 гектари. Місцевим мешканцям заборонили ходити у ліс і не наближатися до місця, де були працівники МНС. Територія така, страшна. Люди про неї знають місцеві, а інші не знають. Туди їдуть дійсно і по гриби, і просто їдуть в ліс відпочити люди, розпалити багаття. Плюс до того, на відстані всього 1 кілометр звідти приблизно знаходяться бази, які раніше бази відпочинку, які раніше ніколи не працювали, років 20 не працювали, а зараз вони почали відновлюватися. На щастя, у цій історії вже поставлена крапка. Весь вибухонебезпечний спадок радянської армії вивезли у безпечне місце і знешкодили. Пошукові роботи на даній ділянці завершені.